Йдемо в Луцький замок. Старинні фонарі. Машина смарт для двох чоловік. Брусчатка. Цікава. Цікава брусчатка. Дивлюся на цей замок на бумазі, тепер дивлюся вживу. Нас заснімив тепер на фоні замку. Треба зафоткатися. На бане, так? Водя, розпишися там.
якесь устройство для мух. Можна на башню підняти. Що? Що? Сказав, що туди не можна заходити. Катапульта. Що, йдемо на пить води, зайдемо, глянемо на нас? Я в Луцькому Піднімаємося наверх. Обережно круті сходи. А там такий гул, ти з цим перегуваєшся. Жених з невестою йдуть. Обережно круті ступені. Ідемо цей, там на катапульті сідняли. Я тоді не так не на тій стороні. Там на тілі не фоткалися. Всякі скульптури. Ховані ці.
решетку на вікна. Разом з годівницею для пішов. А бачите, свічки стояли. Там... А це в нас на фестивалі ковалів тут, типу, щось цікаве робить. Масло горіло чи що? Ну, теж свічки. Він сказав, що ще пташки накидає. Тут заборонено. Темніця. Туалет. Де Марія якийсь? Підземні де Марія. Машина для вибивання воріт. Таран. На дерев'яних колесах. Літі диски. Тут закрито. Це якась кидалка. Ще одна кидалка. Метальна машина. Це теж метальна машина. В'язниця. В'язниця закрита. То вона називається в'язниця. Камінь з ручним приводом. Що за апарат невідомий. А це для друкування книги. Старовинний апарат якийсь. Музей дзвонів, але він зачинений. Луцький базар. Домик красивий.